шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у ці порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині говоримо про те, які фактори того, що наші річки потихеньку зникають з нашої мапи, що необхідно пам'ятати кожному, аби оті живоносні артерії нашої області були здоровими, щоб людський фактор не сприяв тому, аби наші річки перетворювалися на протоки з мертвою водою. Про це все сьогодні говоримо у темі. Приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі став черговий мор риби у Південному Бузі. Для того, аби картинка була більш ясніша для нашого глядача, прошу переглянути сюжет, підготовлений моєю колегою, а далі ми продовжимо розмову у студії, дискусію із фахівцями тут. Шановних глядачів, прошу, закликаю долучатися до розмови. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60, 61 90 60. Якщо ж у вас є запитання або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на ваші дзвінки. Але спочатку пролог. Вкотре Південний Буг в межах Хмельницького став могильником для риби. Зафіксовано загибель риби в річці Південний Буг. Будуть визначатися види риби, яка загибла, приблизна кількість, а обставини вже потім будуть після з'ясування, після аналізів води самої. Підрозділи контролюючих органів та виконавчої гілки влади уже працюють. Однак для того, щоб цей процес розпочався, знадобився дзвінок на гарячу урядову лінію. Поступила інформація від громадян, мешканців міста Хмельницького, про те, що на річці Південний Буг, на ділянці від мосту Шлюзи по вулиці Рибалка до мосту біля торгового центру «Епіцентр» була масова загибель риби, а вода мала неприємний запах і підозрілий колір. Обстежили річку, при цьому було з'ясовано, що внаслідок того, що низька водність річки, зі шлюзів екологосанітарний попуск практично не забезпечується, дуже мала кількість води протікає. Крім того, ми виявили скид, досить потужний скид зливової каналізації в річках Південний Буг у районі шлюзів, а також виявили невідомий лоток, з якого зі слів мешканців також відбувалося витікання невідомої речовини або невідомого походження стічних вод у річку Південний Буг. На даний час відібрано проби поверхневих вод річки для проведення інструментально-лабораторних досліджень. Виявлено дійсно загибель риби. Державна екологічна інспекція спільно з рибоохороною Хмельницької області буде обраховано кількість загиблої риби та розраховано збитки заподіяної держави. Також на даний час проводяться інструментально-лабораторні дослідження і за попередніми даними вже з'ясовано, що різко понижений вміст кисню. Фахівці припускають, що мор риби – наслідок браку опадів, а відтак і недостатньої насиченості киснем води. Мало дощів, стояча вода, органіка гниє, кислороду в воді мало і починає риба задихатися і гинути. Скільки маєш такий показник? Мінімальний показник 4, мінімум 4. Викиди, це, скоріше всього, тут можуть бути тільки від приватного сектора. Нечистоти, помиї, госфікально-стічні води можуть потрапляти через лобову каналізацію в річку. З вулиці Кам'янецької у річку Південний Буг втікає зливова каналізація, і так як нам попередньо відомо, то ймовірне підключення у цей лоток зливової каналізації несанкціоноване підключення від мешканців міста Хмельницького. Ну а з іншого боку, труба, яка ж поки що невідомого походження, і на даний час нам з'ясовуються обставини і з'ясовується, кому можуть належати ймовірно дані скиди. Остаточний варіант може бути тільки після остаточної видачі протоколів досліджень та з'ясування всіх обставин. Все частіше Південний Буг привертає до себе увагу тривожними сигналами. Річка сама уже не справляється із наслідками безгосподарності та бездумності діяльності людини.
На деяких вулицях центральної частини міста Хмельницького відсутня каналізація. Водопровід є, водопостачання надається, а каналізація відсутня. І вже кожен з мешканців якимось там чином, хто як міг, тихенько, самовільно підключався. Це проблема, яка є, і це проблема приватного сектору не тільки міста Хмельницького, це системна проблема взагалі для України. Єдине спасіння, ну, це від забруднення взагалі, це підключати приватний сектор до міської мережі каналізації. Остаточні результати про перелік забруднюючих речовин буде за кілька днів. Однак річку рятувати необхідно було ще вчора. Мою думку, зараз, що можна зробити, це на пару сантиметрів спустити рівень водосховища і промити цією водою даний участок річки. І усім просити у Бога дощу. Отже, в прямому ефірі тема. Сьогодні говоримо про наші водойми, про наші водні артерії, про те, що першочергово. Маловоддя чи все-таки діяльність людини? Про це все дискутуємо сьогодні в нашій студії з гостями. Знайомтеся, Олег Деценко, виконуючий обов'язки начальника Держекоінспекції у Хмельницькій області, по ліву руку від мене, а також Ольга Олексійна Єфремова, доцент кафедри екології Хмельницького національного університету, по праву руку від мене, Алла Федорівна Сирочук, завідувач сектору іхтіології та регулювання рибальства Хмельницької рибохорони, та Олександр Васильович Лук, начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради. Глядачам нагадую, працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60. Є запитання, є міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А моє перше запитання все-таки, мабуть, до науковців. На вашу думку, побачили сюжет. Що першочергово? Людський фактор? Чи брак тих опадів, чи маємо отой негативний симбіоз одного і іншого? Ну, я думаю, що в першу чергу це сукупність факторів. Це і господарський вплив, особливо це зливові каналізації, плюс підключення госпітальних каналізацій, надходження їх у річку. І плюс до цього такі погодні умови, які склалися, брак опадів, менша промивна спроможність річки, менше розведення і взагалі з кожним роком стан Південного Бугу, він, на жаль, погіршується, асимілююча спроможність річки зменшується, тобто здатність до самоочищення, а замор риби і ось та ситуація, яка зараз склалася, це в першу чергу відсутність розчиненого кисню у воді. А відсутність кисню пов'язана напряму із вмістом органіки і ну, бачили, погодина. Мінімальний так. Показник має бути 4, маємо 0,8. Тобто... Так, це при тому, що 4 показник, він взимку мінімальний, а в теплу пору року 6 мінімальне значення, а 0,8 – це надзвичайно низький рівень, і бачимо результат. Нагадую, глядачам, працюємо для вас. 61 90 60, маємо перший дзвінок. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. От я хочу ще раз сказати, що от виступало кілька чоловік і розказували, що мало опадів, що багато несанкціонованих включень і так далі, і тому подобне. Люди добрі. А ви знаєте, що вже кілька тижнів, навірно, місяців, шлюзи закриті і практично вода не тече. От з водосховища туди і стояча вода там постійно, бо якби там було відкрито, хай би, я не говорю, що там все злите, але якби там вода текла постійно і була протічна вода, то не було б того смороду і того всього. Про що ви говорите? Дякую вам за вашу репліку, Олександре Васильовичу. Знаю. Хто приймає рішення про те, піднімати шлюзи, спускати воду, хто мав сьогодні... би в першу чергу відреагувати? Будь ласка. Якщо дозволите, кілька слів. Доброго дня. На сьогоднішній день маємо неприємну ситуацію щодо мору Риму. Ну, Бог милував на обмеженій ділянці від мосту від вулиці Бендери і фактично до мосту на вулиці Свободи. Ця обмежена ділянка, що закриті шлюзи з нашого водосховища дає водгост. Ну, суть не в тому. На сьогоднішній день йде різке зниження рівня водосховища. З липня місяця і по вчорашній день рівень водосховища впав
на 65 сантиметрів. До чого я веду? Були і розглядалися ще зарані пропозиції, щоб скинути воду і прогнати в оцей канал. Повірте мені, що я не хочу, може, у вас є сюжет, що перед цим був перед ними міста Суботник. Угу. І був я там, це питання не раз піднімалось. На сьогодні, вирішуючи одну проблему, я розумію, що це проблема, яку треба. От правильно сказали науковці, що маловоддя. Ми бережемо кожну краплю на сьогоднішній день, тому що ніхто не може сказати, яка буде земля, зима на сьогоднішній день, і що буде з тою рибою, якої набагато більше в нашому водосховищі. Я не хочу, щоб повторилося те, що було кілька років назад, коли був ремонт набережної, і рівень був мінімальний, і масовий, дійсно був масовий мор риби. Вибачте, що так скажу, але тут приходиться вибирати між поганим і дуже поганим. Зрозуміла ваша думка, Алло Федорівна. Я хочу далі скажу, що на сьогоднішній день ми звернулися до водгоспа з їхніми рекомендаціями. І була між міською голови, до речі, це була його пропозиція, може є такий варіант, щоб його прогнати. Це водосховище. Мало чи багато, я теж це не хочу оголосити, тому що були в нас випадки і електровудочок, і все остальне. На сьогоднішній день я рахую, що це багато. Це десь пів мішка риби. У нас був випадок, коли і поліція, і працівники рибгоспу спіймали браконьєра в нашому водоймищі. Теж є десь в мене навіть на роботі є акція, то за один, за одну ніч браконьєр наловив в нашому водоймищі мішок риби. Я розумію, що це багато, але приходиться на сьогоднішній день вибирати. Зрозуміла ваша думка, Олександра Васильовичова. Алло Федорівно, скільки на сьогодні зафіксовано тої риби загибелі? І якщо поглянути за останні 3 роки, скажімо, який це випадок і що було перед тим? Ну, беручи до уваги за останній проміжок часу, ну, 3 роки, це вже дето випадок 6-й такого явища, як замор риби. Дуже важко вона нам дається в відновленні. Дуже великий проміжок треба часу, щоб її відновити. Ну, на сьогоднішній день було виявлено і зроблено обрахунки більше як на 600 екземплярів. Це таких видів, як окуня 114 екземплярів, плітки 423 екземпляри і карася 89 екземплярів. Ну, на сьогоднішній день це приділяється дуже велика увага, наприклад, і охороні, і боротьбі з браконьєрством. Ну, через те, що всі розуміють, природа є природа. Ну, вода – це саме головне, і кисень. Ну, дуже тяжко в відтворенні, і щоб, наприклад, як говорять в народі, щоб мали наші діти і внуки, де відпочивати. Тобто не один рік так, має пройти. Так, щоб відновити. Ну, наприклад, навіть попередні слова, там, мішок риби чи півмішка риби, ну, це велика кількість, щоб… Абсолютно. Щоб потім для відтворення, щоб виросли навіть такі види екземплярів, щоб мали ми, наприклад, ті самі водні біоресурси. Не так давно, це буквально липень місяць, давайте поглянемо, що було кілька місяців тому у нашому Південному вузі. Знімали мої колеги, будь ласка. Не річка, а справжня клоака. Зараз Хмельницьке водосховище перетворилося на цвинтар для мертвої риби. То вона дохне через те, що жарко, ви вважаєте? Ні, ці водорості, вони мішають. Через те, що погано стікає вода. Вода менше, впала рівень води і вона не стікає. Вона не проточна, виходить. Попри каламуть, сморід та духлину, відпочивальників і на пляжі, і з боку набережної чимало. Любитель плавання пан Іван вважає, водосховище забруднило якесь підприємство. Коли цвіте вода, воно від цього не дохне. Дохне від того, що якусь гадость зливають. А от фанат рибної ловлі пан Василь і нині не розлучається з вудкою. Цього дня зловив вже 5 рибин і випустив назад у воду. Утім, каже, ніколи раніше у Південному Бузі не бачив стільки духлини. Клює що саме? А все, і плотва, і от окуня поймав, недавно був. Ну, я їх випускаю всіх.
знаєте, жива природа все-таки, а внукам треба щось оставити. Що? А ви бачили мертву рибу? Так, да, і много. І от рядом тут со мною плавала. От зараз ребята на лодці, вон мальки, вон, видите, плавають мальки. Ще близько тижня тому проби у воді в районі Хмельницького міського пляжу вчергове дослідили у місцевому лабораторному центрі Держсанепідслужби. За висновками тамтешніх фахівців, бактеріологічні показники тоді були у межах норми. Утім, ситуація змінилася, зазначають екологи, які зараз теж долучилися до досліджень. Вміст кисню становив 2,8 мг на дециметр кубічних при нормі 4 мг на дециметр кубічних, що є нижчі норми і може спричиняти загибель водних живих ресурсів. Є показник хімічного споживання кисню, який становить 80 мг на дециметр кубічних при нормативі 30 мг на дециметр кубічних. До цього могло призвести, як і зазначено мною, гниття водорослей, так і ймовірно наявність забруднюючих речовин. А причиною їх надходження могли бути як і потрапляння господбутових стоків, так і потрапляння інших якихось там стоків від підприємств. Масовою загибель риби наразі не вважають. Називати ж, напевно, підприємство забрудника поки ще зарано. Є лише підозри. Воду у бузі зіпсувала установа за межами Хмельницького. Допоки ж річку від мертвої риби чистити, ймовірно, не збираються. Мабуть, чекають, поки духлину з'їдять птахи. Отака ситуація була в липні. Олеже Федоровичу, що тоді встановили, що зараз? Вже зробили, забрали, побачили от, вміст кисню мінімальний, 0,8. Окрім того, як довго треба робити ті дослідження, аби зрозуміти, що відбувається з Південним Бугом? Ну, я хотів би цю проблему все ж таки розділити на дві. Перша проблема – це дійсно треба погодитися. Основний чинник – це маловоддя, яке спричинило недостатню кількість опадів на сьогоднішній день, коли фактично водні об'єкти не справляються з тим антропогенним навантаженням, яке на них йде. Тобто знижуються показники самоочистки даних річок. Але друга проблема, якщо говорити про сьогоднішню проблему і в цілому про проблему – це та зливова каналізація, яка безпосередньо йде в річку. Ми в цьому році перевіряли, якщо, до прикладу, взяти місто Хмельницьке, перевіряли комунальне підприємство Хмельницької міської ради, так зване КП «Бред», де було встановлено, що зливова каналізація безпосередньо, без будь-якої чистки, напряму йдуть в водні об'єкти. Тобто установа, яка займається, експлуатує дороги, будівництво, ремонт і експлуатація доріг обласного центру, так? Тобто фактично зливові каналізації без будь-якої чистки йдуть напряму у водні об'єкти. Що це порушує? Які це порушує, я так розумію, норми? Тобто як має бути? Згідно Водного кодексу України обов'язково будь-які стічні води, в тому числі зливова каналізація, повинна йти поступати в водні об'єкти тільки через очисні споруди. Тільки коли ми перевіримо показники скиду тих стічних вод, тільки тоді їх можна безпосередньо скидувати в водні об'єкти. Я розумію, що ця проблема пов'язана з необхідністю наявності відповідного фінансування, але іншого шляху в нас на сьогоднішній день немає. Оскільки метеорологи нас надалі не тішать, що будуть достатні опади для того, щоб річка могла поповнитися і надалі у нас була спроможна до самоочистки і самовідновлення. Тому цю проблему теж треба про нього говорити, про нього треба пам'ятати і вживати заходи все ж таки. Ну, розуміло, що проблема зливової каналізації безпосередньо, якби по цій зливовій каналізації йшли тільки дощові води, то було б це півбіди. А якщо туди підключається частне домоволодіння і безпосередньо через ці зливові каналізації йдуть стічні води, безпосередньо це дійсно проблема для річки Південний Буг і взагалі для водних об'єктів нашої області. Скажіть, будь ласка, Олександре Васильовичу, чи фіксували випадки, коли люди несанкціоновано врізалися в ті зливні каналізації для того, аби скидати свої стічні води від свого, скажімо, господарства, приватного? Так. І, на жаль, по всьому місту. Мікрорайон Лєзнєво, мікрорайон Дубово – це особливо ми річку Кудрянку зараз пустили через два водосховища, тобто відсікли обвідний канал в районі кирпичного заводу і вскрились факти іменно виводу в обвідний канал маємо. І, на жаль, я думаю, що в першу чергу абсолютно погоджуюсь виконуючим обов'язки начальника екологічної інспекції, це і в приписі, які вони надали. Ну, мова йшла про те, щоб все-таки людям надати альтернативу.
Тобто, перше ми прорахували так, що необхідно побудувати каналізаційну систему в цьому районі. Було дано доручення міським головою Семчишиним Олександром Сергійовичем, наслідуючий бюджетний рік буде за наші кошти розроблений проект, як буде співфінансування, у нас обично йде 50 на 50, 50% кошти міського бюджету, 50% люди вносять самі. Це вулиця Староміська, ну для всіх, щоб було зрозуміло, це Примакова, провулок Лодочний, Шестакова. І будемо виходити так, як є непогані надходження в бюджет. Я думаю, що будемо переконувати при прийнятті нового бюджету на 2017 рік, щоб хоча б з чогось розпочати. Це вулиця Прибузька в нас йде, вихід із вулиці Зарічанської. Щоб запланувати якісь кошти на зливову каналізацію, на так звану грубу хоча б очистку. І теж погоджуюся, що тут совокупність факторів. І, на жаль, все-таки ми повинні стояти перед дилемою. Готові вибирати все. З двох зол менше, так я розумію? Так. Скажіть, будь ласка, а чи є покарання за такі порушення? І які вони? Щодо з боку екоінспекції, чи можете накладати штрафи на кого? І які вони? Наскільки серйозне покарання? І з боку нашого, скажімо, управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста? Ну, проблема покарання, якщо взяти даний випадок, розглядати, то все ж таки для того, щоб притягнути цю особу, треба встановити. Безпосередньо треба винних, хто власник тієї труби, я так розумію, так? По-перше, там було дві труби. Перша труба – це зливна каналізація, так, інша труба – на сьогоднішній день взагалі не зрозуміла, до кому належить та труба. Тобто на сьогоднішній день треба досліджувати і встановлювати господаря даної іншої труби. Що стосується даної труби, то в даному випадку треба все ж таки спочатку виявити несанкціоноване підключення для того, щоб можна було пов'язати вже факт їхнього безпосереднього підключення до забруднення річки. Це маєте робити ви чи звернення до правоохоронців? Оперативно-розшукові заходи безпосередньо здійснюють органи поліції, але я думаю, на сьогоднішній день це було б доцільніше зробити, створити комісію, яка б обстежила, наприклад, безпосередньо дану зливову каналізацію, все ж таки встановила наявні там факти, відсутні факти, і тоді вже можна говорити про покарання. Якщо взяти в цілому про покарання, то здійснення будь-яких несанкціонованих скидів водні об'єкти передбачено як адміністративну відповідальність, так і кримінальну. Це в разі, якщо порушення призвело до істотних збитків. В даному випадку ми з вами не можемо говорити про істотні збитки. Це будуть збитки, я не скажу, що вони незначні, це значні збитки, але вони не прирівнюються до істотних. Тобто в даному випадку ми можемо говорити про адміністративну відповідальність, ми можемо говорити про припис щодо безумовного припинення даного порушення, тобто безпосереднього скиду неочищених стічних вод у водні об'єкти. Якісь є там? Скільки це? 100 гривень, 200, 300? Значить, тисяча? Це порядка 256 гривень. 256 гривень. Так. От так. От такі в нас штрафи. Хочу вас трошки заспокоїти. Тепер, будь ласка, да. На жаль, з точки зору екології у нас немає контролюючих функцій. Це на інспекцію. Але у нас є правила благоустрою місту Хмельницькому, в якому ми можемо примінити статтю 152 Адміткодексу, ну, штраф вищий, мінімальний штраф від 850, максимальний 1700 гривень штраф. Ну, це для фіз-особи чи для юридичних? І для юридичних, для посадових осіб. Тобто? Для, навіть я чуть-чуть поправлюся, це для юридичних осіб, для фізичних 340-1260. Ще добавити. Да. І крім того, крім адміністративної відповідальності, все ж таки буде встановлений порушник, інспекцію на сьогоднішній день відібрані проби води. Відповідно, буде проведене інструментальне лабораторне дослідження, визначені показники забруднюючих речовин, які потрапили в річку. Якщо буде встановлений порушник, то в відповідності до методики нарахування збитків завданих забрудненням водних об'єктів, можливо бути нарахована шкода, завдана безпосередньо даному водному об'єкту, яка підлягає стягненню безпосередньо з винної особи. Тобто все буде залежати від тої концентрації забруднюючих речовин, які попали в даний об'єкт. Якщо це дійсно були забруднюючі речовини, тому що на сьогоднішній день по методикам результати не готові. Вони будуть готові на протязі 3-4 днів. Скажіть, будь ласка, Ольга Олексіївна, от ще один фактор хотілося б зачепити.
немає, зрозуміло, не вистачало грошей на ті системи очистки. Але маємо і далі по течії річки, маємо відрізок, де активно зараз розчистили, скажімо, те болото, починається ведення будівництва, десь та, можливо, трохи ті береги не в тому стані, в якому вони би мали бути. Чи такі чинники, забудова, заплави, забудова впритул до нашої прибережної смуги, чи вони впливають на такий стан, як бачимо? Безумовно, впливають. І в першу чергу це пояснюється тим, що перешкоджається стік з берегів, стік ґрунтових вод в русло річки, знову ж таки, маловодні роки і так опадів мало, то ще й перешкоджається стік у русло річки. І мінімальна зона, якщо ми говоримо про маленькі річки, це 20 метрів, якщо про великі річки, це 500 метрів водоохоронна зона, і в межах 100 метрів взагалі не можна здійснювати будь-яких забудов. Тому це обов'язково впливає і негативним чином. А скільки мало би бути отих дощових років, щоб можна було принаймні, скільки тих має бути сніжних зим? Чи є якісь розрахунки, можливо, що, щоб відновити той необхідний баланс у тій річці, щоб вона могла все-таки сама, самотужки справлятися, оновлюватися? Чи просто один скид нічого не дасть? Самотужки оновитися річка може тільки в тому випадку, якщо припинуться скиди стоків у цю річку, забруднених стоків, оскільки зі стоками постійно потрапляють органічні речовини і розчинений кисень витрачається на окислення цієї органіки. І його менша кількість дістається гідробіон, там безпосередньо риба. Якщо ж говорити про водність, то є таке поняття як циклічність водних років. Зараз ми знаходимося в періоді маловодних років. Ну, циклічність сягає 16-15 років. Тобто, якщо ми говоримо про збільшення водності, ну це років рік, два, три, я не можу зараз гарантувати нічого, якось тобто казати чітко. Тобто все залежить від матінки природи. Так. Так, я хочу доповнити якраз, я не знаю, можливо, хтось дивився, була сцена. Я спілкувався з людиною з досвідом, працюю в водгоспі. Ну, теж була надія, кажу, якщо буде дуже-дуже сніжна зима, хватить цього чи ні? Ну, людина і професійно підготовлена, так сказала, щоб піднявся до того рівень ґрунтових вод, мінімум треба дві сніжних зими. Тобто залишається просити у Бога дощу і снігу, так виходить? Так, ну я хочу чуть-чуть, як то каже, не знаю, чи до закінчення будь вже ласка, йде ще передачі. Маємо час. Ну, ніхто сьогодні не сказав, що рівень споживання кисню в нашому водоймищі 9. Угу. Тобто трошки вищі норми. Ну, я думаю, що це пов'язано із цими опадами, що випало в останні дні. Тобто, ну, будемо так рахувати, небезпеки на сьогоднішній день ніякої немає. І на вчорашній день ми отримали інформацію від нашого гідрометцентру про рівень споживання кисню в нашій річці Південний Буг 700 метрів вище міста Хмельницького, який складає 4,21 мг на дециметр квадратний, і на 1 кілометр нижче нашого міста, це в районі, в них постійно беруть в одному і тому ж самому місці, де складає вміст розчинного кисню 8 мг на дециметр кубічний. Тобто після міста на сьогоднішній день це показує, що іменно це проблема локальна в одному місці. І якщо теж проаналізувати ті показники, експрес-показники по кисню, які завдяки екологічна інспекція відобрала, то у нас рівень споживання, верніше, кисню найнижчий під мостом на річці, на вулиці Свободи, вже на мості на Староконстантинівському шосе, він починає зростати. Які 2,3. Чинники? Чому так? Чому саме те місце? Ви розумієте, як зробити аналіз і іменно, на мою думку, і згоден застій води, і все-таки
не фільтрація, немає фільтрації дощових вод. Як ви знаєте, на протязі певного довгого періоду не було дощу. Лівної каналізації були нічим, а біологічні процеси там йшли. І оцей, на мою думку, дощ... Тобто, отой дощ, який пройшов нещодавно, так, злива змила так, все так, те, що назбиралося так, за довгий період. За мінімум 2 місяці. Скажіть, будь ласка, Алло Федорівно, а чи можна зробити лабораторний аналіз цієї риби і побачити причину, від чого вона? Чи вже вона в такому стані, що там вже нема що досліджувати? Ну, на момент виявлення факту риба вже не підлягає аналізам. Це сьогодні зональна лабораторія, яка розташована на мікрорайоні Ружична. Ми сьогодні були зранку, робили виїзд, вони подивилися, що забарвлення риби і внутрішні органи вже не аналізу не показують, так, з яких причин могла би виникнути загибель. Скажіть, будь ласка, Хмельницький, Південний Буг – це не один випадок за нинішній рік в області мору риби? Ну так, це, ну, можна сказати, в нас поодинокі, але глобальні є випадки, які зустрічаються за мору риби. Ну, є і людський фактор, ну, є і природні фактори, так як, наприклад, за останні 3 роки дощів у нас менше, ну, а риба живі мікроорганізми і істот, тварини, які потребують... Ну. Скажіть, будь ласка, для того, аби відновилася та популяція, скільки потрібно років? За хороших умов? Ну, за хороших умов років 3. 3-4, так. Щоб була, наприклад, це вже був плітка була в віці 2-3 років, карась вже років 4, бо екземпляри такі попадалися, ми візуально визначали, що треба 3-4 роки, щоб, наприклад, дані види риб відновилися. Хочу доповнити, що будемо, напевно, допомагати, так що є тут і людський фактор. Я думаю, що на сьогоднішній день Київським науково-дослідним інститутом рибного господарства робиться наукове обґрунтування, скільки, яка кількість повинна бути. Є працівники рибінспекції, я думаю, що ми, ну, на весну, тому що спілкувалися вже з працівниками, планували ми і осінню зарибити, але є 2 фактори, які вони нам радять, щоб це зробити весною. Перший фактор, що у нас є щука, карась і окунь, це види риби, де хижаки поїдають, не радять іменно запускати зимою. І другий фактор теж. Не знаємо, як буде у нас зима, як буде у нас дощі. Тобто, дасть Бог, переживемо зиму на весну будемо за рибу. З міського бюджету заплануємо кошти централізовано і наше водоймище. І плануємо і верхнє, і це, що за об'їзною дорогою. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Я житель міста Хмельницького. Хотел бы задать вопрос. Вот в Хмельницкий уже, и не только в Хмельницкий, видишь, что речка Южный Буг настолько мелкая, что ее можно просто пешком перейти в легкой обуви. Вот может уже что-то надо решать, объявлять маловодность, потому что мы понимаем, что даже те маленькие сбросы, которые попадают в такое количество воды, они могут плохо влиять на речку. Кто за это отвечает? І чому цього не роблять? Спасибо. Південний Буг має живитися тими протоками. Маємо плоску розчищали, так? Минулого року розчищали. Чи коли? Плоску? Плоску. Ні, ні. Ми плануємо зараз. Зараз плануємо розчищати. Так. Кудрянку, так? Розчищали. Ні, Кудрянку розчищали. Ну, я вам хочу сказати, у нас зараз розробляється проєкт в стадії закінчення. Тернопіль от проектом розробляється, і порада от вже є, ми спілкуємося постійно, певні висновки. Ми планували і хотіли розчистити від Південного Бугу і аж туди за будівельників, в район залізниці аж. Так поради наших проєктантів, що ми тільки розчищали від Південного Бугу до Проскурівського підпілля.
тому що там йде природна очистка, і там теж є приватний сектор і є підключення. Тобто спочатку ми маємо виключити всі можливі попадання забрудників, так, я розумію? Хто це в першу чергу має робити? І хто має відповідати за цю ділянку роботи? Ну, в першу чергу, зрозуміло, що якщо у людини немає альтернативи будь-якої, куди скидати, вона вибирає найлегший шлях. Так? Найпростіший. Да, вона не думає, за що буде завтра, їй так проще зробити. Тому я думаю, що все ж таки ми повертаємося до того, що починали місто, чим воно займається, що все ж таки вони планують локальну каналізаційну систему, яка зможе охопити всіх бажаючих підключитися до цієї каналізаційної системи, щоб все ж таки всі каналізаційні стоки через очисні споруди попадали виключно у водні об'єкти. Якщо говорити про несанкціоноване підключення і ті труби, які стирчать от зараз на сьогоднішній день, коли річка обміліла, якраз ці труби всі ці повилазили. Тобто, якщо йти по цьому, то в даному випадку цю проблему треба вирішувати комплексно. Я розумію, що в більшості, от я спілкуюся з громадянами, які безпосередньо приходять і скаржаться, я розумію, що можна легко сказати в екологічній інспекції, беріть, працюйте, виявляйте ці труби. А разом з тим, цю проблему можна вирішити тільки комплексно. І залученням міської влади, і залученням екологічної інспекції, і залученням поліції. Оскільки безпосередньо, розуміло, мало виявити ту трубу. Треба її пов'язати з певним господарем. Це зв'язано з тим, що нам треба безпосередньо, наприклад, попасти на домоволодіння до громадянина. Тобто має бути створена робоча комісія спільна, так? Так, тільки спільна комісія зможе, щоб об'єднати всі повноваження, які є і безпосередньо і міської влади, і в екологічної інспекції, і в органах поліції, які спроможні проводити оперативно-розшукові заходи, для того, щоб все ж таки виявити, мало виявити, притягнути і заставити, щоб безпосередньо або ліквідувати це несанкціонований скид, або все ж таки його перевести в законний шляхом, наприклад, підключення до каналізаційної мережі тощо. Хто має ініціювати таку групу, створення такої групи? Ну, я рахую, щоб, що засідання такої групи відбулося вчора з представниками екологічної інспекції, кафе «Бред» і нашого водоканалу. Я думаю, що... Якщо, тобто на цьому робота не зупиниться? Ні, вона тільки, я думаю, що буде розпочинатися, і є у нас певні проблеми з попаданням на приватні помешкання при спалюванні сміття. Абсолютно вірно, зрозумійте правильно, на сьогоднішній день така нормативна законодавча база, що якщо я спалю в 3 години ночі, неможливо попасти. Деякі люди, я боюсь за працівників, а вже спільно днем з поліцією, я думаю, що ми почнемо цю роботу прямо з понеділка, і якісь скажіть, результати будь ласка, все одно буде. А чи наше законодавство зобов'язує відновити до того, ну, не можна сказати первинного стану річку, але отого забруднювача змусити не лише сплатити штраф, а ще й сприяти тому, щоб чи та земельна ділянка, чи той водний об'єкт був приведений у належний стан? Ви розумієте, на сьогоднішній день, на мою думку, основна проблема в тому, навіть встановити відповідальність того чи іного мешканця, того чи на об'єкті. Не, моя труба не знаю нічого. А я тут квартирант, а це моя мама. А мама де живе? А мама живе в Києві. Тобто, фактично, юридичний власник, на ким земельна ділянка. Є випадки, другі випадки, живуть квартиранти. У нас, ну, це не пов'язано, навожу приклад Староміської, живуть квартиранти, є підведена каналізація і є септик. 1,30 м, горловина 1,30 м від цього. Як виходити? І грошей в мене немає. Як виходити з цієї ситуації? Знайшли депутат, пана Галкіна, Ліга 2, знайшли помічника. З їхньою допомогою, тому що якраз робиться капітальний ремонт вулиці. Якщо зараз це не зробити, то це вже, мабуть, не зробити і не через рік, і не через два. Скажіть, будь ласка, от, власне, маємо ще мікрорайон Ружична, де планується проведення водогону, а чи планується паралельно проведення тієї самої каналізації? Звичайно, планується. Адже маємо теж водойму поруч і маємо аналогічні проблеми. Слава Богу, що в нас по всьому місту водойми.
як не водойми, я маю в виду, то струмки, і в Лєзнєво така ситуація. Я думаю, що по закінченні цього бюджетного року буде доцільно провести окрему передачу по тому, скільки зроблено і каналізації, в яких мікрорайонах, то що об'єми робить дуже великі, зрівняно з минулими роками. Скажіть, будь ласка, Олю Олексіївну, чи що необхідно зробити, щоб ті маленькі притоки, які є, не лише, це ж не лише проблема Хмельницької, не лише проблема Бугу, маємо системну проблему. Щоб ті притоки таки мали можливість живити великі водні артерії. Основна проблема, яка характерна зараз для України і для нашої області теж, це висока зарегульованість току, тобто велика кількість ставків на цих невеличких річках. Плоска порівняно невелика річка, і поки вона доходить до Південного Бугу, велика кількість ставків. В ставках вода зупиняється, випаровується вода набагато швидше на стоячій водою, у стоячій водоймі, тобто, велике дзеркало. Тобто ставок, спека? Так, випаровування води збільшується, кількість води таким чином, яка тече далі, зменшується. І це, в принципі, така характерна риса для всіх водних об'єктів, які для всіх річок, які в нас є, висока зарегульованість. Тобто це було зроблено в певний час помилково, так виходить? Треба зараз що? Спустити ставки? Це нерегульоване ставлення держави, скажімо так. Є ставок, створюються нові ставки, загачуються певні ділянки, беруться в оренду, але при цьому немає наукового обґрунтування і дозвольного такого характеру, чи можливо це там робити, чи ні, і як це вплине. Ясно, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, а хто має надавати оті дозволи на те? Може бути там ставок, не може бути ставок? Хто дає оте наукове обґрунтування, хто мав робити? Теоретично водні об'єкти, якщо взяти водний кодекс, то водні об'єкти на сьогоднішній день всі, наприклад, річки в нас відносяться до водних об'єктів, які можливо використовувати рибогосподарських цілях. Тобто теоретично будь-який водний об'єкт ми на сьогоднішній день згідно чинного законодавства можемо використовувати. Для цього достатньо, наприклад, взяти в оренду водний об'єкт чи взяти в оренду землю водного фонду, отримати дозвіл на спецводокористування відповідно від тих органів, які його видають, зареєструватися фізичним особовим підприємцем і проводити певну діяльність по вирощуванню, наприклад, риби. Тобто, фактично, якщо взяти по сьогоднішньому законодавству, ніхто не може обмежити це право. Тому, оскільки розпорядження ставків здійснюють як органи місцевого самоврядування, то все ж таки ініціатива повинна ісходити з них. Якщо, наприклад, виникає досить багато проблем і досить багато сьогодні скарг ідуть, що там фізична особа підприємець спускає ставок, в нас падають ґрунтові води, в нас в криницях пропадає вода. Тобто органи місцевого самоврядування це повинні підійти до цього саме ізначально дуже відповідально, оскільки це все взаємопов'язано. Тобто спускаємо ставок, пропадає вода. Тому розглянути питання можливості використання того чи іншого об'єкта, і скільки все ж таки це їхня ініціатива надання в оренду, то і вони повинні враховувати даний фактор, і маловоддя, це все для того, щоб все ж таки регулювати рівень води і не допускати випадків, коли оце таке господарська діяльність буде призводити до того, що вода буде пропадати, наприклад, в тих же самих криницях чи тощо. Повертаючись на кілька місяців назад, скажіть, будь ласка, в липні місяці бачили сюжет? Був мор риби теж. Чи хтось поніс покарання за ті випадки? Значить, нами було після даного випадку не тільки на цій річці, бо майже ми на всіх річках ціле літо то й робили, що їздили, по-перше, міряли рівень кисню, по-друге, розбивали річки, виявляли імовірних забруднюючих. Ну, зразу вам, опять же, хочу наголосити, на нашому існуючому законодавстві, про що ми неодноразово наголошуємо. І це не як іде о виправдання нашої бездіяльності, а оскільки ми теж маємо діяти в рамках повноважень. Значить, якщо ми виявили безпосередньо, наприклад, будь-якого забруднювача, нам необхідно здійснити його перевірку.
Перевірка може бути здійснена планово або позапланово. Планово – це значить, ми включаємо їх комплексний план перевірки і чекаємо квартал-два до того плану, поки воно буде. Повідомляємо, кажемо, шановний, ми через місяць до вас приїдемо. Да, так, от іменно, ми повідомили про планову перевірку, ми приїдемо до вас через, як ви думаєте, через місяць він буде щось робити чи скидати? Тобто, по факту, ми прийдемо, подивимося, в нього буде все гарно, все хорошо, тільки ми вийшли за ворота, він продовжує робити все те, що він робив до того. Точно так же і з позапланова перевірка. Позапланова перевірка коли може бути, в яких випадках? Позапланова перевірка здійснюється за наявності звернення фізичної особи, тобто скаржника, який безпосередньо вказує про те, що дане підприємство, наприклад, здійснює скид, несанкціонований скид. Далі ми отримуємо згоду центрального органу виконавчої влади, тобто Державної екологічної інспекції України, і далі ми виходимо. Тобто, опять же, оперативність втрачається. Поки ми пройдемо ці всі документальні підтвердження, поки ми отримаємо дозвіл на проведення перевірки, це в кращому випадку пройде 2-3 тижні, а то й місяць. Тому і виникає за 2-3 тижні пройшла злива, пройшов дощ, випав сніг, замерзло. В даному випадку ми теж, ми розділили цей участок. Ті всі об'єкти, які були по течії даної річки, ми включили в план перевірок. От зараз ми, наприклад, спробували, дуже багато нарікань йшло на Наркеївський цукровий завод, що ніби він скидає, і далі по течії, і забруднюється. От. Ми спробували зайти на цей об'єкт. Опять же, на цей об'єкт зайти не змогли. В законодавчому полі максимум, що ми можемо, подати позов до суду про зобов'язання допустити до проведення перевірки. Але поки ми будемо судитися, опять же, буде весна. Тому і нагальною проблемою є все ж таки, і щоб законодавець звернув увагу на то. Я зрозумію, що з одного боку ми захищаємо бізнес, це потрібна справа, бо піднімати економіку, але з другої сторони, захищаючи одну сторону, фактично ми... Що залишимо нашим дітям? Так виходить? Залишається питання. Знаєте, дозвольте, будь ласка, за випадок в липні місяці. Ми забуваємо про такий браконьєрський спосіб, як електровудочки. На жаль, я не знаю, чи прозвучало в сюжеті, і рибаки це говорять. Після того було два невеликих виклики, і представники на один з викликів виїжджали екологічної інспекції в район вулиці Північної, 113. Тобто риба вже попадає в місто з полів. І абсолютно були аналізи нормальні і все. Це я не виключаю, що іменно липневий риби був, це теж були електроудочки. Алло, Федорівно, як часто браконьєрство стає причиною таких фатальних наслідків? Ну, на даний час браконьєрство зустрічається дуже часто. З великим, як нібито, і бажанням, і викриттям працюємо. Неодноразово є викриття таких браконьєрських справ, як, наприклад, було літом на даному, наприклад, водному об'єкті, як Південний Буг. Ну, браконьєрство, наприклад, дуже часто, наприклад, виїжджаємо на Південний Буг, особливо, коли є велику увагу, звертаємо гарячі лінії. Також даний випадок був телефонний дзвінок на гарячу лінію. Більше, мабуть, 2 тижні приділили велику увагу і спрацювали на результат з великими збитками, що... Є, які скажімо, далі, подальші кроки. Порахували збитки? Так, склали адмінпротокол, і адмінпротокол відправили на суд, і за судовим рішенням будуть стягувати збитки з порушника. Наскільки серйозні збитки? Наскільки це, ну, скажімо, наскільки це б'є по гаманцю порушника? Ну, не готова сказати, але здається, де-то в межах 40 тисяч було накладено збитків на даному водному об'єкті, коли складали адмінпротокол. Маємо ще факт не лише в Хмельницькому, маємо факт, закиди були до Понінківської, скажімо, Житомир закидав Понінківській картонно-паперовій фабриці, що вони забруднювали. Найкричущіші випадки забруднення водних об'єктів в нашій області, які були пов'язані з мором риби за останній період?
Ну, з мором риби, ну, в основному за останній період, за останні 3 роки ми зустрічали, це пов'язано було з природніми явищами. От, ну, що стосувалося відсутність дощу, падав кисень в воді, особливо це був літній період, коли проходить процес цвітіння води, ну і виявляються факти замору. Олеже Федоровичу, хімічні забруднювачі наших водойм, чи є у вас перелік тих, можливо, підприємств, на які за останній період доводилося виїжджати планово чи позапланово і виявляти випадки, ну, навіть попри ті перепони, які діють в нашому наразі є в нашому законодавстві? Ну, виїжджали, і однозначно під час планових перевірок ми досліджували, ви згадали, наприклад, приклад Панінківської картонно-паперової фабрики. Безпосередньо ми даним об'єктом займалися майже 3 місяці. Це було пов'язано з тим, що Житомир була введена там надзвичайна ситуація, було пов'язано часті з Панінківською картонною фабрикою. Там не стільки так все гладко, як вони розказували, але тим не менш проблема існує, і дійсно на цьому підприємстві було виявлено факт наднормативного скиду. В річку було нараховані збитки, була порушена кримінальна справа. Крім того, нами досліджувалось, наприклад, питання щодо цвітіння, дуже великого цвітіння, це Староконстантинівський район, село Самчики. Там теж була проблема така, що ми фактично запобігли факту загибелі, масового загибелі риби. Так? Крім того, досить багато об'єктів, які здійснюють фактично навантаження і бездумно здійснюють, і фактично перевищують ті встановлені нормативи скидів у водні об'єкти. Ольга Олексіївна, насамкінець дуже коротко. Насамперед ми маємо зробити що? Відведення зливової каналізації, влаштування очисних споруд. Мабуть, окрім того, що просити в Бога дощу, ще з розумом експлуатувати те, що маємо. Обов'язково, так. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.